Безлюдівську громаду внесли до Книги рекордів України за наймасштабніший флешмоб, який тамтешні танцювальні колективи влаштували до Дня вишиванки. Громада за це віддячила танцівникам цінними подарунками. Деталі в наступному сюжеті. У травні минулого року Безлюдівська громада встановила рекорд України. Молодь з усієї громади взяла участь у масштабному флешмобі до Дня вишиванки. Моє ім'я Батьківщина. Ми єдина громада у Харківській області, яка за перший рік попала у Книгу рекордів України. Було 5 колективів. Всі колективи, які об'єднали нашу громаду. Колективи і з Хорошева, і Васищево були, і Котляри були, і Лизогубівка, і в тому числі Безлюдівка. В цьому флешмобі також приймали участь і учні всіх наших 5 шкіл і дитячих садків. Всього було, колектив зібрав 600 дітей. Сьогодні учасників флешмобу за їх внесок нагородили цінними подарунками у громаді. Дітям завжди приємно отримувати подарунки. Чудові подарунки, які стануть вам в нагоді, коли ви будете їздити по фестивалям і конкурсам і здобувати призові місця для нашої Безлюдівської територіальної громади. Цей подарунок дуже класний, тому що бувають різні заходи і на природі. А переносна колонка, яка може грати в будь-яких умовах, буде допомагати нам в нашій роботі. На Книзі рекордів України Безлюдівська громада зупинятись не планує, тож і далі буде підтримувати і розвивати свої творчі колективи. Юлія Котелевська, Євген Серіков, Вечірні новини.